Мурашка і пшенична зернина. Леонардо да Вінчі. Після жнив залишилося на полі пшенична зернина. З нетерпінням чекала вона дощу, щоб заритися в сиру землю до настання холодів. Мимо пробігла мурашка і помітила зернину. Зраділа знахідці. Узяла на спину важку ношу і повільно поповзла до мурашника, щоб до вечора встигнути додому. «Навіщо ти надриваєшся? Покинь мене тут!» – попросила пшенична зернина. «Якщо я тебе покину, – відповіла мурашка, – важко дихаючи, – ми залишимося на зиму без їжі. Нас багато і кожен повинен працювати, щоб збільшити запаси у мурашнику». Тоді зернина подумала і сказала: «Я розумію твої турботи. Але зрозумій і ти мене. Послухай мене уважно, розумна мурашко». Задоволена тим, що можна трішки перепочити, мурашка скинула із спини тяжку ношу. «Так знай же», – сказала зернина, – «у мені таїться велика життєдайна сила. Моє призначення – народжувати нове життя. Давай укладемо з тобою угоду». «Яку угоду?» «А ось яку. Якщо ти не потягнеш мене в мурашник і залишиш на рідному полі, – пояснила зернина, – то рівно через рік одержиш 100 пшеничних зернин». Здивована мурашка недовірливо похитала головою. «Вір мені, дорога мурашко, я кажу правду. Якщо ти зараз відмовишся від мене і зачекаєш, то потім я сторицею нагороджу твоє терпіння, і твій мурашник не постраждає». Мурашка задумалася. 100 зернин замість однієї? – «Таке чудо буває тільки в казках. А як ти це зробиш?» – запитала вона. «Повір мені», – відповіла зернина, – «це велика таємниця життя. І зараз вирий невеличку ямку. Закопай мене, а влітку повертайся сюди». У домовлений час мурашка прийшла на поле. Пшенична зернина дотримала своєї обіцянки.